У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, Я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розумій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, Що, сперечника зваливши, промовляли люто. Здайся, погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив убий, не здамся. Не здавався мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувало пранки смілива відповідь. Ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любії, дитячі, як весняні води зникли, але гомінь вод весняних не забудеться повіки. Він, було, мені лунає у бесоні довгі ночі і єднається так дивно з візерунками гарячки, Мріє стеля надо мною. Мов готичне склепіння, а гілки квіток сплелися на вікні, неначе грати. Од вікна до мене в хату червонясте світло впало, чи то вуличне світло, чи то полиски пожежі. Що все так шумить невпинно на вісний безладний гомін, чи в крові гарячка грає. Чи війна лютує в місті, чи се лютий біль у мене, тихий стогінь вириває, чи то стогне бранець лицар, знемагаючи на рани? Хто живий у сьому замку? Хто тут має серце в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько, подивись на бойовисько. Хто кого перемагає, чи над лавами ще в'ється корова хрещата наша? Коли ні, зірву завої, хай джерелом кров польється, будь проклята кров ледача, не за рідний край пролита. Ні, я чую, наше гасло, ось воно все голосніше. Зав'яжіть тісніше рани. Шкода кров губити марне. Так дитячі мрії грали між примарами гарячки. А тепер гарячка зникла, але мрії не зникають, і не раз мені здається, що сиджу я у полоні і закута у кайдани невидимою рукою, що в руці у мене зброя неполамана зосталась. Та порушити рукою, не дають мені кайдани. Глухо так навколо тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека, дикий гомін з боєвиська. Так і хочеться гукнути, наче лицар мрій дитячих. Хто живий, зійди на вежу, подивися на около. Подивись. Чи в полі видко нашу чесну короговку? Коли ні, не хочу жити, хай мені відкриють жили, хай джерелам кров польється, згину я від згуби крові. Будь проклята, кров ледача, не за чесний стяг пролита.